Колектори у Вітовському районі Миколаївобленерго отримало кошти на погашення боргу. Добрий ранок, в ефірі новини, в студії працює Олександр Гордієнко. Інформацію про власний похорон отримала жителька Миколаївщини як погрозу від колекторів. Жінку без її відома вказали поручителям у банку. В ситуації розбирались Валентина Гурова та Ігор Чорний. Наталія Панашій говорить, дзвонити почали 2 тижні тому. Особисто у мене немає проблем з банками. Я знову вирішила, що це розшукують жителів нашого села, щоб надавати якусь про них інформацію. І всі ці номери поблокувала. Почав з ними розмовляти на «ти», писати на «ти», і потім викинув той чорний портрет в рамочки, що об'яснив, що похорони в мене відбуються 18 жовтня о 10-й годині в сільському клубі, то я тоді забила, звичайно, тривогу. Жінку, яка, за словами колектора, брала кредит, Наталія Панашій знає. Зателефонувала, дійсно, в жінки є кредит, який брала вона на лікування сина. Я спитала, хто у вас поручитель? Вона каже, ми брали його без поручителя в Альфа-банкі. Дуже давно, але можливості платити немає. Разом із Наталією Панашій їдемо до власниці кредиту, аби дізнатись, чи вона також отримує погрози. Втім, вдома господарки не було. На телефоні дзвінки жінка не відповідає. Наталія Панашій говорить, поліцію не викликала, приїхали самі. Вони відпрацьовують мою сторінку у Фейсбук і приїхали особисто до мене додому вже 22:03. От наш патрульний наряд Вітовського відділення поліції. Приїхали, і після їхнього візиту я зрозуміла, що відпрацювання моєго, так би сказати, посту в інтернеті вряд чи буде таким належним чином. Тому що, а де ми будемо шукати? А беріть паспорт і їдьте самі, і докажіть, що ви не поручитель. Законодавством передбачено захист громадян у випадку подібних погроз. Це стаття 355 Кримінального кодексу України – примушування до виконання цивільно-правових зобов'язань, говорить адвокат Андрій Толпекін. Якщо ви уклали кредитний договір, або хтось із ваших близьких чи знайомих уклав, тому що колектори діють так, що вони звертаються до близьких, до родичів, які взагалі ніякого відношення не мають до тих кредитних відносин, які були, відповідно, хтось з ваших близьких взяв кредит, а дзвонять іменно і близьким, і родичу, і на роботу, і так далі. Для цього ви повинні знати, що ви звертаєтесь до поліції і притягаєте цих осіб до кримінальної відповідальності. Будь-який спір щодо невиплат кредитів чи позик в Україні має право вирішувати тільки суд. Приход іменно до громадянина щодо боргу має право єдина державна установа, це державна виконавча служба, яка на підставі рішення суду може здійснювати будь-які примусові дії і то у відповідності закону про виконавче провадження. Будь-які другі особи не мають права, не приходять, не витребують якихось боргових зобов'язань, тому що це все переслідується по кримінальному кодексу, стаття 355 Кримінального кодексу. Ми зателефонували за номером, з якого Наталії Панашій надходили погрози. Відповів чоловік на ім'я Віталій. Ми ні кредиторам там гроші не віддаємо, ми просто іщемо людей, виводимо їх на связь, заставляємо платити. Якщо не відказують, ми під'їжджаємо, общаємося, доводимо до ума. Це тільки перший такий етап, розумієте? Значить, якщо так вирішили, значить, це перший етап. Другий етап там буде вже чуть-чуть по-другому. Там будемо зустрічатися лично. Там, я там думаю, будемо общатися вже нормально, як-то вже предметно. Та я насрав на всі статті. Ну, на чому ви говорите? Яка стаття? Що ви, блін, мілите? О чому, блядь? Чи відкрите кримінальне провадження за статтею 355 Кримінального кодексу України? Скільки громадян з Миколаївщини протягом року звернулись до правоохоронних органів щодо діяльності колекторів? Ці питання ми надіслали в інформаційному запиті до Національної поліції. Про відповіді повідомимо згодом. Валентина Гурова, Ігор Чорний. Новини на Суспільному. Миколаївщина. Депутати Миколаївської міськради підтримали виділення Миколаївобленерго понад 19 мільйонів гривень для погашення боргів підприємства. Так як це все затягнулося і глобально затягнулося, то мені потрібно швидше за все не 32 мільйони, а мільйонів, напевно, 36. Ну так, щоб вийти із ситуації. Мені дали двадцятку, грубо кажучи. Мені потрібно буде ще мільйонів 16 мінімум.
Про те, що нам потрібні гроші, я сказав ще в листопаді минулого року. І планував всю цю ситуацію заздалегідь. Вийшло те, що вийшло. Штрафів накопилося за цей час 8 мільйонів. Ну так всяких, податкова, обленерго тощо. Моя задача максимально підготувати і подати тепло до опалювального сезону. Я це зроблю. Все інше – це дрібниці. Поки це все. Більше новин о 8:00. Не перемикайтесь.